Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, не на 100% буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий, поважний гість і ветеран уже двічі, якщо так можна сказати, і народний депутат. Ну, хоч і минулого скликання, але це ж, взагалі, звання у нас і статус, взагалі, він пожиттєво. Ну, і, в принципі, один з найбільш активних учасників, я би сказав, нашого, в принципі, політичного життя останніх років 10, так точно, Ігор Лапін. Добрий день, пане Ігоре. Привіт. Слава Україні. А хорошо звучить, Героям Слава, двічі ветеран, хорошо звучить, так і підпишемо. Я нещодавно казав, що, ви знаєте, кажу, от вже два рази піднімався, ну, яка з дивана, перший раз піднявся в 14-му році, другий раз з дивана піднявся в 22-му році, кажу, ну, вже на третій раз вже мене може бракнути і здоров'я, і сили, і віку. Та можна хватити. Кажу, значить, ми не маємо просто морального права залишити в спадщину цю війну нашим дітям. Оце от така історія. От, до речі, раз ви з цього почали, пане Ігоре, то давайте зразу керіться по важкою артилерією, по цьому підемо. Скажу відверто, от виправте мене, я цікава ваша точка зору. Я думаю, ну тут є кілька сценаріїв, як ця війна може закінчитися. Ну, я маю на увазі не в плані ура патріотизму, а реального планування ситуації. Тобто є там, ну давайте так, три сценарії. Там прекрасний сценарій, все хорошо, ми побіждаємо, виходимо на кордон 91-го року, російська армія розбита, біжить і уніжена, оскарблена Росія підписує мир, значить все хорошо, прекрасно. Сценарій 2. Це продовжується ще певний час, скільки, Господь Бог не знає. Ми не можемо їх до кінця викинути до кордонів 91-го року, але і вони не можуть нас нікуди сильно перекинути. Відповідно, підписується якесь щось. Перемир'я, я не знаю що. І, по суті, ситуація підвішується в будь-якому разі, тому що миру в такому разі явно не буде. Ну, гірші сценарії я брати не буду, сподіваюся, вони не актуальні. От який з тих сценаріїв для вас є більш реалістичний? Ну, скажімо так, чи дійдемо ми до кордонів 91-го року, ну, цю планку ми закинули. Так. І з приводу можливості чи неможливості переговорів, ця планка вже була закинута. Так. Подобається вона комусь, не подобається. Ну, і президент сказав, якби я до нього не відносився, він сказав, з Путіним не говорю. Да. І кордон 91-го даєш. А я сижу такий собі, знаєш, ну я ж реалістику, думаю, так, почекай, по Конституції Путін буде ще аж до 35-го року. Тобто пан Зеленський готовий воювати до 35-го року, він вважає, що ми витягуємо цю війну до 35-го року. Тобто, розумієш, як я дивлюся? Я дивлюся на ці заяви з точки зору, ну, скажімо так, більш такої цинічної людини, яка зі сторони. А там Путін не виграє вибори. Та я жартую. Особливо, як його визнали диктатором і країну диктатурою, то, в принципі, для нас, для цивілізованого світу взагалі немає різниці, що він там виграє чи не виграє. Він все рівно виграє, всі розуміють, що це другі вибори Путіна, але світ їх вже не признає, бо це є диктатура. Ну, ми знаємо, да? Там ПАРЄ вже сказало. Будь-які вибори мають відповідати як мінімум стандартам ОБСЄ. Ну, ми це все розуміємо. Само собою, да. Тому сценарій такий, оптимістичний, скажімо так, оптимістичний сценарій, на який би я так дивлюся, да? Тобто до кордонів, поки ми йдемо до кордонів 91-го року, влада робить всі необхідні речі, щоб в той же самий момент ми були повністю готові запригнути під парасольку НАТО. Так, то якщо вони провалять це домашнє завдання, розумієш, може що відбутися, ми доходимо до кордонів 91-го, ну умовно, та? Там лупимося, рубаємося з Руснею, там все нормально. Далі. Влада починає після цього тільки робити реформи, то ще років 2-3. За цих 2-3 роки Русня знову озброюється, і реваншисти починають кричати «Аля, давай отомстим за дідов, які пали», і вони знову йдуть. Ми не встигаємо заскочити під парасольку, і в нас ще один виток. І цей виток, ну, скажімо так, може відбутися в межах там 3-5 років, ну, не більше. Тому я ще раз наголошую, тобто оптимістичним є сценарій. То, що ми дійдемо до 91-го року, до кордонів, я в цьому ну, не сумніваюсь. Питання сроку, за який період. Ціни. Ціни, звичайно. Ціна мається на увазі людське життя і так далі. От, Можна я дуже хренове питання задам, пане Ігоре? Та задавай. Ви людина, яка воювала, дуже добре розумієте ціну людського життя. Мало того, ви просто ви комбатом були, тобто ви відповідали за життя дуже багатьох людей. Ну, да. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що, може це парадоксально звучать, наприклад, якщо кордони 91-го року. Наприклад, навіть Крим при певних умовах може бути більш простою ціллю, ніж Донбас. Особливо, якщо ми говоримо про цю забудову, яка починається от в Авдіївці, вона починається і закінчується вона десь там в районі от тих шахтерських містечок на кордоні. Угу. Скільки нам треба буде людей покласти, щоб військовим чином відбивати оцю всю, напевно, найстрашнішу з точки зору будь-якої військової людини, оця постійна така міськосільська забудова, яка одна в одне переходить.
Скільки нам треба людей буде покласти, щоб військовим чином це все забрати? Ну, давай чи, чи воно того вартує? Війна це ж, як би це цинічно не звучало, війна це математика. Ну, от, власне. Для того, щоб вивалити приблизно біля 40 тисяч вагнерівців, ми потратили близько 400 тисяч одиниць снарядів. Угу. Тобто питання тут я міряв би не людськими життями. Дивись, зараз піде зима. Як ти вважаєш, русняві будуть на Донбасі там опалення їм включать? Все в них там буде? Вони там будуть сидіти? Думаю, що ні. Вони звідти будуть потрохи уїжджати. Ну, дивляться, вони купують квартири зі своїх там богатства. Друже, є упоротоє. Є упоротоє, будуть сидіти. Є русня, яка там купує квартири. Ну, у Донецьку так точно. Ну, в Маріуполі, я знаю, також там їх дуже багато заїхало. Там у них все, мір, дружба, фестиваль, жувачка і пляж, і дискотеки. Це я все прекрасно розумію. Але давай ми все-таки говорити відверто. Тобто, якщо ми цього не робимо, ну, умовно, от не робимо ми цього, і... Тобто, все те, що ми робили 10 років, це, типа, як? Куди? Питання... Математики, я все-таки тут витягую на ту точку зору, що русняві не так воюють, як ординці. Давай говорити відверто. Ординці воюють крепше за русняви. Русняві 30% потерь, вони вже не воїни, підрозділення не воює. Ординці це ви кого маєте на увазі? Ордло. Ну, перший корпус, второй корпус. Ті воюють, вони нас більше ненавидять, чим русняві. Не знаю, чого, можливо, жити не будуть. Можливо, за свою неудавшуюся життя, що вони так промазали, може в них ще якісь там дитячі травми, там, не знаю, там, десь там головчиком вдарилися в свій час. Але суть не в тому. Ті воюють, вони місцеві, вони знають місцевість, вони там все об'їздили, облазили, і вони воюють більш затято, ніж русняві. Mm-hmm. От. Це перший момент. Далі, їм здаватися нема резону, вони... Громадяни України. Вони громадяни України, і, скажімо так, їм якщо здаватися, то тільки сьогодні, щоб, може, їх поміняли, але їх міняють в останню чергу, а зараз вже ніхто не міняє. Ну, да. Це ми просто говоримо, чому я так і кажу. Тому ціна визволення саме Донбаського регіону від руснявих і від ординців може бути дуже високою. І тут тільки технологічно. Тут, ну... Люди на люди, ми цю війну взагалі не вивозимо. Давай говорити відверто. Абсолютно. Тобто я розумію, що в нас там, ну, там умовно, в руснявих там скільки там, 25 мільйонів ресурсу, ну, понятно, що там всіх вони не мобілізують. Це приписки великі. Да, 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 там вони собі заокруглили, займались приписками. Ну, але в нас, як би там не було, так само десь біля 8 з лишнім мільйонів мобілізаційний ресурс України. До речі, це правда. То, що ми зараз мільйон тих, хто першими ламанулися, і посадили в окопи, а далі про провальна інформаційна політика. В нас пропав людей страх. Ти ж розумієш, що дивися, ну, маленький приклад. Ізраїль, Україна. Згадай, що мобілізувало людей тоді? 24/7, звірства руснявих, героїзм солдатів, як ми воюємо. Всі працювали, медіаресурси, всі працювали в цьому напрямку. У мене були хлопці, які пішки виходили з Ірпеня. Доходили, кажуть, візьміть мене в армію, у мене всю сім'ю вбили, візьміть мене до себе в підрозділ, я буду воювати. Розумієш? На сьогоднішній день таких тригерів, як Ірпінь, Буча, Бородянка, вони вже якби далеко, всі розслабилися. Тобто гроза вже нікого не грозав парить? Гроза вже нікого не парить. Петріот десь там, чи Сампті, чи Айресті працюють в великих містах, ті, що далі від передової, нібито налагоджується мирне життя. Ну, слухай, друже, ну подивись, скільки коштує зараз оренда квартири в Києві. Дофіга. Ну, так дофіга більше, ніж до війни. Розумієш? Тому що сюди приїхали левова частина тих, які сиділи в окупації зараз, до речі, вони теж приїхали сюди. Так, до Донбаса. Ну, вони ж не всі ж уїхали в Германію ненавидіти Україну. Деякі з них приїжджають, бо тут ще ж посольство. Ненавидіти Україну в Київ, так? Да, вони в душе ненавидять Україну і потім з дулею в кишені прийдуть голосувати. Ну, як я кажу, споживачі українського паспорта. Я їх так називаю. Класне визначення. Так, це споживачі українського паспорта. Краду вас. Так, будь ласка. Франшиза є. Я буду казати з посиланням. Добро. От. Ну, але повертаючись до цього запитання, чи варто? Варто, бо інакше це, ну, розумієш, політико-дипломатично не вирішується жоден заморожений конфлікт. Заморожений конфлікт стрельне через 10, через 20 років, і те, про що ми говорили. Ми не маємо права в спадщину оставити невирішене питання своїм дітям. От просто не маємо права, тому що через 10-20 років вони просто будуть робити те, що ми не доробили. Це знаєш, як я там їхав нещодавно, їздив додому, там до рідних, і на заправці стою, і якраз під'їхав, ну, військовий транспорт, хлопці вийшли, вояки, ну, на заправці, знаєш, там, кави попити, ну, і дехто пізнають, о, пан Ігор, привіт, там. О, каже, хлопці, дякую, що доробляєте те, що я не встиг. Каже, ви знаєте, ви, каже, не переймайтеся, ми, каже, доробимо те, ви, каже, там доробляйте те, що ви зараз робите, тому що ми не відчуваємо, що готується заміна нам. Це, до речі, найбільше питання, тому що, ну, от мені, ну, от я, до речі, теж вас хотів спитати вашу думку.
От, ну, тобто, що мені здається, от яка ситуація зараз склалася там. Ну, я взагалі не беру людей, які зараз ховаються від ТЦК, тобто нормальний, адекватний чоловік мав би вже, я думаю, так, не знаю, якого там числа ще 22-го року піти в ТЦК, пройти в ЛК і просто, ну, якщо тебе прямо зараз не викликають, ну, ти просто знаєш, що ти є, от твій військовий квиток, він лежить, ну, це, по-моєму, очевидно, да? Але я просто маю на увазі, що? От чому зараз діч ситуації? З одного боку, чи правильно, що нас почали мочити оцих цих воєнкомів? Звісно, правильно. Це треш теж там відбувався. Той же Одеса і так далі. Але зверніть увагу, от мені просто цікава ваша тут точка зору. По-перше, зараз реально ТЦК почали дуже жорстко кліпати за все про все, там ту-ту-ту-ту-ту. Було кілька випадків, пам'ятаєте, це у Львові, да? Коли пам'ятаєте цей випадок, коли там били якогось, але вибачте, от ай-яй-яй, проклятий ТЦК б'є. А ви хоч прочитали, що це за тварь була? Ну. Чувачок якийсь за бабки теж намагався перейти через кордон. Його спіймали, привезли, а він ще почав права качати. Це були, ну, тобто, я нікого не захищаю, але просто, а як працювати тепер ТЦК? І всі кажуть, це не можна, там не вручай, те не роби, окей, окей, а як тоді? Що робити? Дивись, ти ж розумієш, що всі от ці хитровимагані, вони ж петляють лише завдяки тому, що є якісь прогалини в законодавстві, або ті, хто з ТЦК приходять, просто не знають законодавства. Бо там можуть бути хлопці, які вчора відвоювали, да, вже, ті ж сам, є, да. Да, вже зараз вже ж почали робити так, що дуже багато обмежено придатні, які там після поранень працюють в ТЦК, правильно? І так далі. Але на керівних посадах в ТЦК все рівно сидять ті, хто далі трохи від війни був. Хоча я скажу, я знаю дуже багатьох керівників ТЦК, яких дійсно воювавши. Ну, тільки в 15-16-му. Я знаю таких, які в 14-му воювали, причому так, нормально воювали, і тут їх і теж поранені, тобто, ну, розумієш, так? Питання в чому? Питання провал комунікації з суспільством, це перше. А що треба робити? От, окей, вас би зараз покликали і сказали, пане Ігор, от нам треба знову, щоб люди йшли в ТЦК. От що би зробили першим ділом? Заміна 25 обласних воєнкомів не вирішує питання напроч, вообще. Окей. Перше, треба замінити саму систему оповіщення. Тому що в нас система оповіщення не сформована. Uh-huh. Тобто, я говорю зараз цифровий варіант. Я можу говорити зараз Дія, хоча мені скажуть зараз, ой, ти знаєш, що це ж в Росії там цифровий там повістки. Ну, вони ж зараз про це і кажуть, що ми зараз це робимо, доробляємо реєстр військовозобов'язаних. Так, правильно, а скільки людей зараз відпетляло, скільки зараз нервів в суспільстві збурило і появилося, скільки юристів, які розказують, як правильно послати ТЦК. Ой. Але ж в основному їх посилають за що? Що тут в тебе за посвідчення? Це ж бумажка якась, це Фількіна грамота. Що, тяжко зробити нормальне посвідчення? Тяжко до того посвідчення додати наказ? У співробітника ТЦК мається наказ. У того, який ходить по вулиці, в того хлопця мається на увазі, що він був закріплений наказом. І саме головне, тут же ж весь принцип який? Повістка має виписатися в ТЦК і просто вручитися людині, а не на ходу виписуватися десь там на блокпосту. Це найбільше дорікань, якраз от юристи починають розказувати, як відпетляти. Але ще раз наголошую. Питання не лише формування самих списків, отого всього процедури, скажімо технічних так. Технічних моментів. Да. Питання в тому, що в нас на сьогоднішній день людей переконали 2-3 неділі, місяць, к Новому году, літом Ялта і так далі. Їх переконали, що скоро це все закінчиться. А тепер уяви собі, умовно. І що люди вірять реально? От мужики там умовно 30. Та справа не в тому, це для них отмазка, сумаша. А що я буду ломитися, якщо воно скоро закінчиться? Я ж зараз можу тут заробити пару рублів, чи там пару долярів, чи пару гривень, бо ще дехто ще з Росією торгує, наші такі є. Ну суть не в тому. Тобто я зараз тут поки зароблю, а що ж я зараз буду ломитися? Мене зараз покаліче, а воно закінчиться через 2-3 тижні чи через місяць, як нам сказали. То я навіть не вспію полігон пройти. Я ж не служив, я ж не воював, не для цього ж мама квіточку ростила. Розумієш? Так от, саме завищене очікування від швидкої перемоги, воно сформувало такі от речі, а тепер дивися далі. А завищене очікування не виправдалось. Тоді що приходить? Тоді приходить розпач. Та? Зневіра і розпач. Угу. А далі що? Слухай, людьми, які зневірились і які в розпачі, ними ж управляти, як два пальця об асфальт. І? От в плані мобілізації, що ви маєте на увазі? І я тобі ще раз скажу, а кому треба мобілізація? Тим, хто готується до виборів на весну, їм треба мобілізація. Тобто ти розумієш, от в чому виворіт, що пропав інстинкт самозбереження в тих людей, які думають, що то війна скоро кончиться, а він пропав завдяки тим людям, які готуються до виборів, яким війна на второму місці. Оця тоненька піксельна полоска, яка сьогодні тримає рубежі від тих орків і дає можливість жирному тилу жирувати. Її на сьогоднішній день оця прірва, яка росте, її зшивають тільки волонтери. Бо вони між тою полоскою і між тим тилом. І вони то документи оформляють, то щось шукають, то збирають. От розумієш? І от кажуть, пам'ятаєш, казали, треба зшивати Україну. Угу. А я кажу, народ, як то зшивати Україну? Ви подивіться на карту
Ну, окей, давайте так, в мене от там в такому-то бою загинули хлопці з мого підрозділу, да? Той з Харкова, той з Волині, той з Львівщини, що? Та ми шиті. На превеликий жаль, треба зшивати Україну, оту тонку піксельну полоску з тим жирним тилом, і це сьогодні роблять лише волонтери. Так от провал цієї комунікаційної роботи, який породжує зневіру, а також породжує отих хитровимаханих, які свято увірували, що скоро все закінчиться. І коли ти кажеш їм, народ, а ви ж хочете, щоб це закінчилось раніше, чим тобі до тебе дойде очередь і тобі принесуть повістку? Хочу. Ну так роби щось для перемоги. А знаєш, він каже, ну як, ми ж це, економічний фронт. Я кажу, слухай. Я розстрілював за економічний фронт. А знаєш, культурний фронт, то давай ми ще щось придумаємо. Да будь, фронт тільки один. Стендап-комік фронт. Є тільки один фронт. Друзі, от ще раз. Я завжди так і кажу. Тільки один фронт. Якщо ви бачите людину, яка вам це говорить, будь ласка, обдивіться навколо себе. От коли ви знайдете предмет найбільш важкий. Можете дати. А тільки не по візку. Потримати. Не по візку, тому що, ну, по носу можна. Буде больно, но не страшно. От зі всієї сили. Друже, я... Дати заклик до насильства. Вибачте. Друже, я просто скажу, що тут ці ситуації. Коли ти цьому економічному фронтовіку, да? Задаєш питання, слухай, да, економічний фронтовік, то я так їх називаю. Коли мені так іноді кажуть, знаєш, я ж теж там веду свій той YouTube-канал, до речі, користуючись, то, о, так, скажи голосом. Друзі, хто не підписаний на канал Ігоря Лапіна, завтра получить повістку. Ну, не знаю, наскільки ця реклама спрацює, але... Відпишуться останні. Ні, ну давай тепер серйозно. Дивися. Отже, коли ти зустрічаєш такого економічного фронтовика, і ти йому задаєш питання, слухай, ну, ти ФОП? Да, я фізична особа-підприємець, я отут податки плачу. Кажу, а скільки ти до війни платив відсотків? П'ять. А скільки ти зараз платиш? П'ять. Уже знову п'ять. То в чому твій фронтовизм? Ну, в чому тоді твоє... Ну, що я ж платить? Тоді заробляв багато, кажу, почекай, ще раз говорю, ти мені не в цифрах абсолютних, тоді й долар був другий, ти мені, кажу, в відсотках, ти давав до війни 5, і зараз ти даєш 5. Розумієш? Тобто, ну, ми ж тут мусимо піднімати от людей, кажу, давай, окей, як ти вважаєш, що економіку піднімає, кабачно-ресторанний бізнес? Чи виробництво, умовно кажучи, танків? Промисловість. Ну, все важливо, звісно. Що піднімає економіку? Ну, звісно, виробництво. Виробництво. Так. І ми це все розуміємо. Але, ну, дуже тяжко прошибати оцю от річ. І, знову ж таки, оці формуються завищені очікування. Вони ж не лише в нашому медіаполі. Ну, давай говорити відверто. Ну, от давай чесно. Скільки з твоїх знайомих дивляться телемарафет? От ви знаєте, це дуже хорошо. Моїх ніхто, але по опитуваннях там десь щось до 38% людей. Дивись, тобто виділяється сума коштів на телемарафет. Нещодавно я читав, виділили 60 мільйонів на англомовну версію. Це ютуб-канал, це ютуб-канал. І вони за 60 мільйонів спромоглися зробити 900 переглядів. Менше, ніж у мене на англомовному каналі, який ми от на пальцями тут в цій студії записуємо. Так, слухай, ну, я просто що кажу, та візьміть цю, зараз ще кажуть, так переводить хорошо в онлайні. Ну, суть не в тому. Тобто, розумієш, це провал. І це треба визнати. Але саме головне, що немає, навіть якби ми зараз би налагодили би комунікацію з суспільством, почали би все по-чесному показувати війну. Не так, а як треба казати, скільки втрат? От як да, називається? Треба. Треба. Треба? Треба. І з першого дня треба було. Слухай, в мене в першому, от я тобі скажу так, перший бій під Гостомельським аеропортом, ну там трошки далі. Перший бій. В мене в першому бою двоє загиблих, троє поранених. Я пишу просто в Фейсбуці, в мене 2200, 3300. От. Бій. Перше. Це правильно, ну, ви командир. Мені хтось, ну, просто ще тоді була група, ще тоді не батальйон був, ще була просто група. Мені хтось пише, а на що ти про це розповідаєш? Кажу, а щоб ви знали, якою ціною. І поки ми тут, а по тим, зараз не матюкатися, а по тим хащам бігаємо, то дивіть, не профукайте Україну. Я ж не матюкався, ні? Ні, ні. Чемно сказав. Пані Герасимюк, ви бачите? Тобто я тоді написав, це було написано, якщо не помиляюся, 25-го чи, ну, чи 26-го, коли до Фейсбука доповз, розумієш? Тобто люди повинні знати, якою ціною. Тому що воно з економічного фронту з пресом бабок виходить біля Бохо і каже, ну що ти тут розказуєш? Розумієш? Тобто я от тут на ЗСУ, коротше. Понімаєш? Це біль, тому що сидять мої, кажуть, зла. Скаже, ти розумієш, ну як командир, там, да, там, допустим, якщо підлеглі, або тип, що побратими, там, то зла, або командир. Каже, командир, а чого ти нічого, ти ж зараз, типу, якби там, ну, типу, в Києві, а чого ти нічого не робиш?
Що робити? Кажу, народ, а що ви мені предлагаєте? Повторити історію 1918 року, коли з гарними гаслами ці комуняки підняли повстання в Києві? Фабрики робочим, земля крестьянам. Центральна рада що зробила? Зняла полки придушувати повстання. В результаті війська Муравйова Апостола зайшли, і через 10 років і одні, і другі їли власних дітей, бо був голодомор. А Петлюра, який проти Скоропадського повставав, там тому, багато тому було нас історії. Багато було історичних таких подій, кажу, ви що, кажу, ти даже, кажу, ви даже не думайте в ту сторону, тому що краплина крові в Києві, да. Це десь приблизно лінія оборони, ну, знов десь біля Ізюма. Так, да, щонайменше. Це, якщо не далі. Тому ми зараз, звичайно... А який ефект, пане Ігор, вибачте, що я сприю. Дивіться, я з вами абсолютно погоджуюсь, якщо хтось проти, подивіться на Ізраїль. І, до речі, я взагалі нагадаю, у нас під час так званого АТО кожен день виходив речник і говорив, скільки у нас загиблих, скільки поранених. І як-то, да, це стрьомно, но так було. Окей, в Ізраїлі це зразу роблять, кожен день викладають, скільки сьогодні було загиблих. Окей, ну ми розуміємо, що вже провтикали понад півтора року, ну, я не буду казати цифру, окей, я більш-менш її знаю, але окей, десятки тисяч загиблих. Це, давайте я так обережно скажу. А якщо ми зараз скажемо цю цифру, може люди ще більше там, не знаю, ну все, треба закінчувати війну, не можна цього казати. Ні, от можна, що буде можна тоді? Казати. А який ефект буде? Ефект, я тобі скажу. Емоція називається страх. Ага. Страх, що може проламатися та тонка піксельна полоска, і треба щось робити. І не 5%, розумієш? Угу. Тобто тільки емоція може спонукати людей. Емоція від страху... Від кількості загиблих? Вони від цього, ви думаєте, воспрянуть духами побіжать мобілізуватися? Ні, друже, а я тобі скажу, то для того, щоб до них не дійшла черга, вони будуть більше пахати на перемогу. Раз. По-друге, для того, щоб до них не дійшла черга, вони не будуть сьогодні, перепрошую, облизувати президента, який сьогодні на 80% згідно соцопитування відповідальний за корупцію. Ти заходиш до них в паблік, і ти кажеш, так 78% кажуть, що він відповідальний за корупцію, бо тих моношашечок, ну, їх ж ніхто не знав. Ну, вони ж прийшли на бренді президента. Ну, ми не беремо їх, так. Так, але вони прийшли на бренді, тобто їх ж ніхто не знав. Абсолютно ніхто не знав. І ви ж їх завели в парламент. От ти заходиш до них, от зайди до них в якусь групу. Та, тих. Вони ні, прибігають мені під кожне відео. Ні, дуже. Це коли ботаферми, то фіня. Коли з живими людьми общаєшся, ага. І ти їм просто пояснюєш, типу, дивіться, ну це ж, ну, він же ж привів. Да? Тобто сформувалася політика така. Ну, легітимізували фактично на сьогоднішній день. Повністю. Але винуватий все одно клятий Порошенка, не забудьте. Ну, не ну, завжди, по-любому. Ні, ну, как це? Все одно, бариги прокляті. Ти бачив, яку Яценюк построїв стіну для Ізраїля? От, її на мопедах пробили. От, ще цей винний. Всі винні. Ні, ну, ладно, менше з тим. Так от, суть в тому, що ти, коли заходиш до них в пабліки, там реальні живі люди, вони настільки, розумієш, вони не визнають помилок. Тому що визнавати помилки можуть сильні люди. А це слабі. І в чому саме страшне? Вони з дулею в кармані ще раз зроблять те саме. Оце найгірше. Так. І їх, ти розумієш, 78% кажуть відсотків, що винен за корупцію, підтримка президента 83%. Ну от як? Ну це довіра, пане Ігоре, ну, давайте не плутати. Ні, ну, довіряють людині відповідальність за корупцію. Ну блін, ну як? Ну це ж ну, когнітивний дисонанс. Ну як, цей хороший, боярі плохі. Братику, я скажу так. Стандартна тема. Я знаю, цар хороший, боярі плохі, вже не працює. Дай Бог, побачимо, казав сліпий. Не працює. І причина тут дуже проста. Воно як би там не було, але на сьогоднішній день оця от ситуація, яка зараз виникає в державі, я зараз в загальному, да, тобто спілкуючись із військовими, спілкуючись із волонтерами, ведучи свій канал, там, заходячи в різні групи, щоб почитати думки, я бачу, що в державі Україна верхи вже не можуть, а низи вже не хочуть. І не вистачає лише третього елемента, як учили класики тих самих... Крейсер «Аврори»? Ні, да, збурених мас. Да, не вистачає збурених мас. І якщо сьогодні в них спрацює інстинкт самозбереження, то ми вистоїмо. Якщо не спрацює, то з цим трешом ми не довоюємо. Нас закінчуються воїни, а солдати не встигають стати воїнами. Чому? Бо на місце солдат не приходять добровольці,
Тому що, і далі по тексту, проведена комунікація, немає емоцій і страху, немає отого переляку, що воно може дойти до його хати, всі порозслаблялися і розказують нам про культурний фронт, про економічний фронт, про там стендап-коміковський фронт, там, коротше кажучи, і ще всякої такої... Окей, типа, у нас є рішення, яке оголошене і військовим керівництвом не оголошувати, тому ми не будемо цього робити, але от, власне, продовжуємо цю тему, чи треба, щоб суспільство розуміло ці цифри. І, окей, масштаб, які от називали, наприклад, в американській пресі, це не наші з вами цифри, я для всіх дебілів, які скажуть, що ми тут державні таємниці розкриваємо, це не Ігор Лапін каже, не я кажу, це писала газета New York Times. Якщо що, вона писала, правда, це писалося ще півтора місяці тому, що, значить, українські втрати оцінюються десь приблизно в 70 тисяч вбитих і 130 тисяч десь приблизно поранених. Це було ще півтора місяці тому, підкреслюю. Друже. Все, мовчу. Тепер я зараз, скажімо так, з точки зору людини, яка має певного роду бойовий досвід, яка командувала... Нічого собі, певного? Так, ну я вже так, ну певного Комбат роду в бойовий першій бригаді цільового призначення, так? І людина, яка в Вайдарі воювала. Ну, певний досвід, звісно, Вайдарі командував штурмовою ротою, ну, так що, да, трошки досвіду маю. Але давай ми тепер просто поговоримо чисто з точки зору, ну, елементарно, на превеликий жаль, це цинічне слово, але війна – це математика. Отак, як ми можемо порахувати, скільки треба снарядів, щоб вивалити, так, скільки ванерівців, ми можемо порахувати, скільки могло загинути наших побратимів, коли Русня кидала в десятки разів більше снарядів по нам, коли вони рівняли з землею просто позиції. Так от, уявімо собі, що в нас за місяць в одній із рот, беремо рота, ну, умовно, 100 чоловік. Я зараз не буду там, щоб умовно. Державних таємниць. Да, умовно. Одна рота – це 100 чоловік. Уявімо, що під час війни в одній із рот за місяць гине одна людина. Окей. Ну, може ж таки бути. Може. Звичайно, гине більше. Але ж ми рахуємо, ну, одна людина, що загинула за місяць бойових дій в одній роті із 100 чоловік. Це якась така прям ідильна, ідеальна картина, дай Бог. А тепер рахуй, скільки йде війна місяців? 20, скільки там вже? 21, 600 так? днів, це скільки? Ну, да. Ну, 21 місяць іде війна. Отже, в кожній роті загинув зі 100 чоловік 21 боєць. Ну, тобто кожен четвертий. Давай так, почекай. 21 боєць із 100 чоловік. Чверть роти. А тепер скажіть мені, шановні громадяни України, в нас в армії скільки кажуть? Мільйон зараз? Ну, формально ми не знаємо, скільки. Ну, так, як зараз всі кажуть, що нас мобілізували мільйон. Ну, значить, окей. Я рахую, що в армії мільйон. Тобто, окей. Якщо із 100 чоловік загинув 21, то з мільйона скільки тисяч? 210? Це просто-напросто, це я зараз, ну, це ж ніяка не державна таємниця, я просто взяв просто математику. Якщо дійсно відповідає інформація, що в нас більше мільйона в армії, то, значить, я рахую, що якщо на 100 чоловік за місяць загинув один, то за 21 місяць загинула 21 людина в роті. А значить, тоді в цій ситуації, розумієш, і коли мені кажуть, треба озвучувати чи не треба, то нехай знають, що якщо проламається оця піксельна полосочка, якщо її не замінити, якщо не зробити ротацію, треба ж чесно говорити з людьми. Якщо ми знаємо, що в Україні мобілізаційний ресурс приблизно там, ну не пам'ятаю, 8,5 мільйонів по цифрам. Я зараз не кажу, ну, що всі менше, вони звісно. Тут. Ну, ми кажемо в ідеальних цифрах, окей, як в Росії 25 окей, мільйонів. 3-4 мільйона, давайте правду скажемо. Ну, давай скажемо, так, да. Окей, мільйон мобілізували, де ще 3? Ну, розумієш? Тому що ті, що мені дзвонять, кажуть, командир, ну, ми так поняли, що ми тут, в принципі, до здоху, то понятно. Але ті, що виживуть, якщо ви не помститеся, а далі вже пішов список, а за що ж то ми маємо помститися? І тут, братику, повір мені, в цьому списку яйця по 17, це дітський лепіт по сравненню тим, про що говорять побратими. Розумієш? Тобто, яйця по 17 навіть ніхто не згадує. Гаразд хуже є проблеми, які вони готові і кажуть, якщо ми будемо стояти до останнього, але ті, хто виживуть, мають просто-напросто помститися. І питання зараз же ж йде не про Русню, вони ж мають на увазі про відчуття справедливості, не про тупу помсту прийти, то та комусь там щось тяжке дати потримати замість шапки. Ні. Тут іде мова про задоволення відчуття справедливості. Тому, коли мені кажуть, скільки в нас загиблих, я просто от вам приклад, простий, без всяких там етих самих. А я ж то знаю, скільки в роті за місяць може загинути, в залежності від бойових дій і так далі. Я дуже добре пам'ятаю. Тому в цій історії, коли починають, якщо вони думають, що до них черга не дійде, і вони тут 5% відслинились, типу, я виповнив свій громадянський обов'язок, то, друзі мої, як то, любі друзі, ніфіга у вас не вийде. Так не вийде, ми так не пропетляємо. Людина на людину, ми не вивазимо війну. І не маємо вивозити. Бо їх багато.
Єдине, що в нас, ну, з оптимістичним, ну, давай, ми ж не можемо бути песимістами, ми ж маємо оптимістичний сценарій, так? Тобто, єдине, що нас витягує, в руснявих железяча менше, а в нас його більше. Ну, у нас просто хороша західна артилерія. Ще раз кажу, в них железяча менше, а в нас більше. Зате у них є ракети. А зате їхній Чорноморський флот загнали за, не маючи ракети кораблів, загнали за Можайські хмари, розумієш? Тобто ми маємо вигравати технологічно. Ну, це очевидно. Тоді це є шанс для України. Тоді ця війна може закінчитися швидше. Тому якщо повернутися до того запитання, про яке ми... Тобто варто вже озвучити, вийти, щоб вийшов, умовно, речник Генерального штабу і сказав: громадяни України, а от тепер ми вам оголошуємо реальні втрати на даний момент. І тому нам треба терміново мобілізувати мільйон, щоб той, який мільйон, який зараз в окопах вже другий рік. Ти ж розумієш, що мужики вигорають? Слухай, в мене в батальйоні спецназу було дуже багато, знаєш, як я кажу, мужики такі, знаєш, житомирські такі, вперті такі, знаєш, від плуга, від комбайна, розумієш? Вони стали спецпризначенцями не того, що вони родилися воїнами, вони родилися хліборобами, розумієш? Але вони вперлися. Я дуже добре пам'ятаю, коли, не будемо зараз видавати таємниць, на одній з позицій, які тримав батальйон, приїхав, так мовити, ну, командир бригади, в якому, в підпорядкуванні якої ми були. Mm-hmm. Він приїхав і каже, зла, каже, я розумію, що якщо ви відступите, ну, бо тому що провалився фланг, там вже відступили, в мене вже дирка 9-кілометрова була, от, така, що вже просто була загроза оточення. Каже, я зрозумію. Каже, я тобі такий наказ дати не можу, але я зрозумію. Я тако з хлопцями посидів, мушу йому сказати, ну, бо інакше як, то ж буде неповна історія. Mm-hmm. І сидить такий, в мене замкомбат Андрій Тірон, наш майданівець, побратим. І сидить такий Ірак, він зам по бою такий, ну, має освіт, відповідно, купу військових. Сидить, каже, слухай, каже, братушаня, в нас же ж тут висота, ми ж тут можемо ще місяць сидіти. І тако з мужиками тако поговорив, тако, ну, хтось там по позиціям, кажу, що, тримаємо висоти? А ми на висотах сиділи, тримаємо. І ми не відійшли. І потім той комбриг каже, ну, да, каже, житомирський, каже, вперлися. Ну, там були не тільки житомирські, але просто, що, я кажу, що дуже багато людей було в мене якраз в підрозділі. Тому я хочу віддати належне тим от мужикам, які стали по волі долі, скажімо так, спецпризначенцями, і вони вистояли. Но вони виснажуються. Конечно. Їм треба зробити ротацію, тому треба вийти і сказати. Ну, не для кого. Дивись, ще буквально відволічусь. Журналіст, колега ваш, CNN, приїхав в Херсон, показав репортаж. Весь світ облетів цей репортаж, як люди mm-hmm. там за Україну. Вони не хотіли бути ніколи в житті під Росією і так далі. Його позбавили акредитації. Сьогодні цей журналіст показує кадри з Ізраїлю і мобілізовує весь світ на підтримку Ізраїлю. А наша мобілізація пропадає, тому що все чомусь вирішили, що має рішати одна людина в країні. Питання міжпарламентських зв'язків, це все ламається, і це дуже правда. Погано. Це і правди в суспільстві, правда про Бучу, правда про Ірпінь, правда про Бородянку, про інші звірства росіян, ця правда, це була тригер для нашої підтримки. Це був тригер, який мобілізував людей прийти в воєнкомат. Це був тригер, де люди просто перекидали, кажуть, диви, що ті уроди роблять. Мужики, каже, бийте їх, розумієте? Пане Ігоре, а от скажіть, будь ласка, таке питання. А чи не боїтесь ви зворотнього ефекту? От, як ви правильно сказали, багато людей, які повірили в всю цю маячню про Ялту за 3 дні і так далі, вони вже такі тепленькі, і тут їм вивалюють правду життя, яка вона є насправді, і вони всі думають, ні, ну, треба ліняти. Давай, продам все, що хочеш, десятка, на, валю нахрен. Такого не може статися? Дивись. Навпаки. Щоб не отримати зворотній ефект. Я думаю, що зворотнього ефекту тут не буде по одній простій причині, що слінять не вийде. Ну, там, я ж не можу судити зараз по тим. Ну, окей, ну слиняло зараз, скільки слиняло? 10-20 тисяч слиняло, кажуть. Ну, кажуть, через шлях 20 тисяч. Ну, так, а без шляху? Ні, ну я зараз кажу. Ну, через кажуть, систему ОДА, через систему фейкового волонтерства. Ну, 100 тисяч. Через, вибачте, просто банальну там взяточку через керівника прикордонного загону, окей, чи якогось. Ну, 200 тисяч. Ну, що я вам розказую? Ви самі прекрасно це знаєте. В країні 40 мільйонів населення. Ну, 200 слиняло, 30, розумієш? 32. Але їх заставить. Дивіться, знаєш, перед війною виходили ті, кого називали божевільними, вони 24 лютого виявилися правими. Ну так, да, це факт. Перед війною виходив Лапін і казав, значить так, річка Тетерів, будуть йти звідси, на всіх ефірах, ходив і казав, буде-буде. Кажу, а оці от майбахи і мерседеси, то буде така кулейка в напрямку Одеської траси, що ви офігієте. І так же ж і вийшло. Пам'ятаєш, так і вийшло. Конечно. Але ті, що мали свалити, вони і свалять, а інші вперлися. І пішли в воєнкомат.
І зараз, якщо умовно свалять, ти розумієш, ти кажеш, от продам, ну ти в мішку не вивезеш. Не вивезеш. І коли велика пропозиція, то немає попиту такого, розумієш, да? Тобто, тобто воно все буде валитися тоді. І в цьому контексті вони навпаки були зацікавлені швидше з Бохо вийти, не піти в Бохо, а купити FPV дронів. Бо вони бачать, що сьогодні, наприклад, дронова війна на морі зробила погоду. Зробила. Значить, треба зробити погоду і на суші, розумієш? Щоб це швидше закінчилося. Бо росіяни не можуть з такою швидкістю, як ми їх вивалюємо, восстанавлювати своє залізяче. Дуже маленький приклад. Останній місяць, вересень місяць, 947 артилерійських систем ми завалили. Це просто фантастика. Це фантастика. Русняві, коли йшли на Україну нападати, коли сюди вони валили, то в них було близько 5000. Да. Уявіть, що ми за місяць вивалили 20% такої кількості, як в них була. Понятно, що вони там зараз консерв знімають там і так далі. Це все зрозуміло. Але до чого я просто веду? Вони не в стані настільки швидко відновлювати. Отже, заваливши те железяче, яке тут, неважливо, скільки в них мобілізаційного ресурсу, їм не буде кого, які частини пополняти. Ну так, да, стрілковий розумієш? Батальйон справу не зробить. Тиловий батальйон без заліза, без професіоналів справу не зробить. І тому наше завдання, тут питання кордон 91-го року, він прямо залежний від того, наскільки ми швидше завалимо те залізяче. Пане Ігоре, от знов тоді до вас питання таке. Ну, тобто, ми тут зараз не будемо абсолютно обговорювати там багато питань, там, що там треба виробляти, не треба виробляти. Справа не в тому. Ясно, що в Україні є достатньо обмежені промислові потужності, танки ми зараз не зробимо. Тому я коли згадую колишнього міністра оборони, який розказував, що ми тут зараз будемо так от, понімаєте, оплоти кліпати, мені просто його хотілося питати, правда? А скільки підприємств в Україні випускає броньовану сталь легіровану? Ну, слухай. Не чую. А яке ж у нас підприємство єдине могло і випускати цю сталь? Не підскажете, ні? А я підскажу, Азовсталь. Ладно, менше з тим. Так. Я просто до чого веду, що так само артилерійські стволи, які ми ну, це, кстати, у росіян велика проблема. Вони майже не можуть катати стволи. І це дуже великий плюс. А ми можемо. Ми можемо. Можемо. Ну дивіться, от давайте розберемо такий момент. Понятне діло, що західна допомога, не дивлячись на всі речі, які роблять Зеленський, на те, як ця людина насправді перетворюється на токсика справжнього на міжнародному арені в багатьох моментах, щоб там не тренділи його телеграм-помийки. Тим не менше, я впевнений, що зброю нам все одно будуть давати до останнього. З грошима вже зовсім інше питання, але на чому, от ви вважаєте, Україні варто було б з військової точки зору сконцентрувати всі свої зусилля? Тобто в плані забезпечення себе чим? От чим саме? Що саме ми можемо реально себе забезпечити? Що б це мало бути в першу чергу? З того, що ми зараз можемо? Так. Да. Ні, ну почекай, давай ми все-таки говорити відверто. Треба відмахатися від Коростильова і Кабелуч. Це понятно. Да, тобто треба відмахатися, ми можемо забезпечувати себе ракетна програма «Вільха», ми можемо себе забезпечувати ракетна програма «Нептун», до речі, яка може не лише по кораблям бити, але й по наземним цілям, це так для інформації. Відкрию страшний секрет. Вже б'є. Так, я знаю. І ну, не тільки. СЗВ ж їхнє завалили Нептуном. Так, я знаю. Тобто, коротше, ракетні програми. Все, ну, стугни тобто, там. Ракетна ну, програма. Ракетна програма. Це те, що ми можемо. В нас є замкнений цикл виробництва. Тобто, окей. Ми самі можемо це робити. І балістику. Ну, а така що, Вільха, то що? Ну, це не зовсім балістика, це РСЗВ, а не балістика. Ну, так, але вона летить по, якщо... Псевдобалістичний. Так, да, ну, можна так сказати. До 130 кілометрів. Так, да, ну, ще почекай, ну, давай ми все-таки будемо говорити про притрушений, приморожений систему Сапсан Борисфен. Ну, що з нею ми не знаємо, ви ж розумієте самі. Я розумію, ну, ми зараз говоримо про що? Ми говоримо... ще Гром-2 згадаєте? Так, да, ну, ще згадаємо. Ні, ну що, в нас ще є непогане було напрацювання, і воно пройшло навіть випробування, якщо не помиляюся, наших протиповітряних систем ППО. Не Петріот, звісно, але нормально. І ми реально можемо зараз забезпечити це те, що... Ні, почекай, слово забезпечити, забезпечити нас не може ніхто, навіть Сполучені Штати Америки в такій кількості, які нам треба. Але те, що ми можемо почати це робити, і ми мусимо це робити. Ну, я знаю, що деякі програми, умовно кажучи, щоб не видавати державних таємниць, робляться. Супер, да, чудово. Робляться. І коли я сказав за стволи, то я тобі якраз у це і мав на увазі. Це дуже добре. Тобто це робиться. Снаряди. Снарядний голод є. Ми не можемо в себе виготовляти снарядів, тому що в нас немає, ну скажімо, снаряд, це не тільки болванка. У нас порохового заводу навіть немає. Слово постріл.
Да, нас порохово, тобто, порохово снаряд, це, нема, туди треба включати слово «постріл». Тобто там має бути і пороха, і капсуля, і, ну і далі пішли від початку і до кінця. От. Але ми, частина виробництва, зараз все-таки почали працювати на Заході. Далі. Нещодавно теза була така, хтось з західних партнерів сказав, ну війна років 5-6, і нас ще такі всі, капець! А я такий сижу, кажу, єс, наконець-то вони це сказали. Кажу, ти що ж читаєш, що то? Кажу, народ. В них виробники приходять до уряду, кажуть, слухайте, та ми готові налагодити виробництво. Але ми подивилися Подоляка, а він каже, що в Криму вже через пару місяців буде давати інтерв'ю. То якщо війна закінчиться швидко, то наше ми будемо розширятися, зараз вкладувати бабло і так далі. А коли їм кажуть, ні, народ, війна 5-6 років, вони такі, ага, це значить вони отримують ці п'ятирічні контракти. Тобто вони будуть вкладувати гроші в розширення виробництва. І це є позитивна новина для нас, не в контексті 5-6 років війна. Це люба така, а чого, може бути 5-6, хто його знає. От. Але в контексті, що це сигнал для виробників, розширяйтеся, будуть держзамовлення, будемо працювати. І це нормальний сигнал. Далі, що ми можемо себе ще забезпечити? Друзі, ну, як би там не було, я закликаю всіх, через волонтерів, через кого знаєте, кому довіряєте, FPV-дрони. Ну ви собі навіть не уявляєте, скільки їх треба. Русняві нас сьогодні випереджають в декілька разів. На початок війни ми їх випереджали, зараз вони нас випереджають. Тобто, якщо в нас перли народ, перше трохи було запасу грошей, перли ті мавіки, то ми хоч щось там зброси робили і так далі. Зараз ми ж мавіки використовуємо тільки як для коригування. Ну, в основному використовуються вони для коригування там, і, ну, там для збросу теж, але в більшості в такому тоже, контексті. Да. Бо є зараз фіпівішники, які мавік коригує, фіпівішнику розказує, фіпівішник летить і валить. Їх треба нам, ну я не знаю, ну ти розумієш, коли уряд каже, що виділили 40 мільярдів гривень на дронову програму. Ні, ну я розумію, що там дрон Малюк, там дрон там Марічка, морські дрони, вони показують результати, вони напевно, що вони дуже дорогі, я це розумію. Я ще раз кажу, я ж не зрадофіл, я реаліст. Але коли виходять військові і кажуть, дрони. Ну це я знаю, я цим такий, займаюсь постійно. Я тут таки включаю так новини моєї рідної Волині. Ми ж тобі, ти знаєш, я з Волині. Ваша 14-та бригада. Да, 14-та бригада, да, я так дивлюся на Волині, коротше, прикордонний загін. От побудували їм нові казарми, поставили сонячні батареї, купили енну кількість джипів для охорони кордону. Як там мінірувати треба, а не охороняти кордон. Що ви робите? Нам джипи, вон, медивак нема чим робити. Мене хлопці побратими виносили на руцях. У мене одна металига була на цілий батальйон. І то позичена. Навіть не моя. Позичена металига для медевакуації. Розумієш? Одна єдина на весь батальйон. А батальйон розтягували, повір мені, не так, як положено, там 5-7 кілометрів. А в мене було більше 30 кілометрів лінії. На батальйон? На батальйон. А коли проломився фланг, то ще додавалося 9. Я ротою закривав там фланг. Ну суть не в тому. Просто до чого я веду, що нас це не вистачає. І тут такий звіт, прикордонники отримали новенькі ці джипи, ці пікапи. А може це німці подарували там чи ще? Ніфіга, купили. Купили із пафосом Волинська ОДА, військова ВЦА. Презентували там все, куча камер, там все діла, новенька казарма. Яких казарми? Слухайте, в землі треба жити. Просто в землі. Іскандер прилетить і буде. Хто казарма, мене пам'ятає, да, з моїх побратимів, з 14-го року я забороняв в приміщеннях спати. І тому мало менше втрат. Всі жили в землі. Я сам спав в окопчику. І мені було добре. Слухайте, мені так добре в землі? Така безпечність? Бух, бух, бух. А, гради. Перевернувся на другий бік, далі спиш. Чого? Бо якщо вже прилетить в окопчик, то ти і не почуєш. То ти вже, то те, що твоє, ти ніколи не почуєш. От і все. Тому така історія. Нам потрібно виривати небо. Ми не можемо вирвати небо літаками, коли нам їх там дадуть, скільки їх нам дадуть, от, і коли власне воно ще запрацює, це зрозуміло. Ну, Богу дякувати, дали там тих пару, ну, New York Times написав, там, атакамсів дали там. Сказали 20 штук, ну, ви ж розумієте, що це теж. Ну, для мене, ні, я просто пам'ятаю, що New York Times писав, що їх всього є там штук 150. Ні, це брехня абсолютно. От, я думаю, оцих, брехня. Оцих. От в тому-то і фішка. Ото що старих, то може... Оцих от з касетними боєприпасами їх там... Як гною. Ну, але саме головне, що я думаю, що зараз і тауруси підтягнуться. Ти так дивишся, ми технологічно їх виволимо. До речі, для прискорення процедури звільнення, ну, нам треба в будь-якому випадку вивалювати Кримський міст. Ну, просто його треба вивалювати. Ну, а як ти вивалиш без ракети? Ні, ну, я тобі скажу, ну, і атакамсами, і таурусами вивалювати моста – це дуже дороге задоволення. Бо їх дуже мало є, і треба вивалювати не прольотик, а треба вже як вивалювати, ну, то багатько. І що це треба?
треба фаб на нього кидати. А чому ні? Хороша ідея, тільки що туди долетить. Ну, це вже питання генше, як каже мій батько. Ну, але суть не в тому. Тобто, в нас є хороші перспективи і в нас є свої можливості. Коли ти казав за оплота, ну я теж сміявся. Вартість одного оплота це як 10 булатів. Десь приблизно так. Ну, 8. Ми бачимо, до речі, подивіться, друзі, відео, ми не можемо тут показати вам, тому що нас заблокують зразу в усіх мережах. Просто подивіться на ці поля смерті під Авдіївкою зараз, де, наприклад, стоїть там 3 кілометри і 60 танків розбитих. І от вам, до речі, відповідь, що, в принципі, мені здається, час танків так, як раніше, закінчився. Технологічно ми маємо їх вивалювати. Якщо ми вивалюємо те залізяче, то жива сила погоди нам тоді вже не зробить. Розумієш? От і все. І тому ми маємо їх вивалювати. Технологічна війна. Ті, хто хочуть відпетляти від армії, нехай постараються, щоб швидше війна закінчилася. Для цього треба, каже, продати... Просто розумієте, щось, щоб купити. От тоді для гостро тоді питання задам. Дивіться, зараз, слава Богу, це з моєї точки зору. Тільки Верховна Рада провалила голосування за те, щоб забрати всі військові ПДФО у місцевої влади. Вважаю це турістю, просто тому що місцева влада і так у нас фінансує до хрена чого, тільки дуже часто це робить в якості благодійних внесків. Тому що якщо ти це робиш офіційно, то тебе завтра прийде ДБР. Ти в морди пол даєш, тобі скажеш, що ти не цільове використання коштів. Зразу ж. Ну це ми вже проходили це, але і якщо зараз забрати у місцевих бюджетів військове ПДФО, ну це означає, наприклад, що всі машини, які ми купуємо, ну ремонтувати їх буде вже нема за що. Відкрию ну безробоче це буде в містах. Ну тобто розумієш, тобто є якісь створюються якісь робочі місця. Знаєш, як хто каже, заберіть ПДФО, і нащо нам тоді? Ну як щоб бруківку не клали. Да, щоб бруківку не клали і не ремонтували моста на Ірпінь, да? Чи хай би все-таки міст на Ірпінь треба? От у мене питання, пане Ігор, дивіться, от те, про що ми з вами говоримо, щоб підсумувати нашу розмову, ясна справа, що нам треба розвертати військове виробництво і так далі. Так. Ну і що каже нам влада? Вона каже, ми ж хочемо чого у вас ПДФО забрати? Для того, щоб ми куди? Половину ми Мінстратегпрому віддамо, а половину Держспецзв'язку, щоб якраз що робить? В тому числі і дрони. Так може нам треба забрати? Як, правду кажуть чи ні? Як кажуть наші окопні, мої окопні побратими, доповідаю ротом. Відкриваємо сьогоднішнє їхнє голосування і дивимося. І я нещодавно прочитав. Мінус 243 мільярди з ЗСУ. Мінус. Ви впевнені, пане Ігоре? Це оцей проєкт держбюджету, що ви сьогодні проголосували. Народний Желізняк написав це, і я ще навіть це подивився. Там, згідно тих правок до певних законів, значить це буде мінус. І він пише, ну звичайно, що як треба буде додатково, ми ще раз зберемося, і ми вже там зміни до бюджету внесемо і так далі. Але вони з однією рукою розповідають, що вони хочуть забрати ПДФО, а другою рукою вони знімають 273. А за счет чого, я от мені цікаво, а я фіг його знаю. Ну я ж там не влазив вже туди далеко. Ну, треба цей проект подивитися, вони ще не проголосили, це ж вони там ще працюють, але проекту вже таке от воно вилізло. Розумієш? І там вони зараз правки ті якраз голосують. Бо... Ну, давайте, да, поки що там... Зраду розганяти не будемо, але ще раз наголошую, нам потрібно не знімати, а все додавати. А для місцевих громад, щоб їм було легше допомагати тим бригадам, які формуються з цих місцевих людей, звісно, з тої території, ППД там у них, то треба їм маленьку зміну до законодавства, треба голоснути. Там, до речі, Сашко Погребицький в себе і приклад навів, і написав, що там треба їм голоснути, щоб вони могли це робити. Та заборонити громад. Просто використати військове ПДФО на будь-що, окрім військових витрат. Це, блін, можна навіть не голосувати. Це Кабінет міністрів може постанову видати. Я не розумію, що проблема. У нас Держаудитслужба він розбирається вже другий місяць. Вже петиції люди пишуть. Ну це ж ідіотизм, ти ж розумієш. ВЦА, ВЦА, в чому проблема? Ні, ВЦА бюджетами та й не розповідають, хоча розпоряджаються. Ну як, а барабани куплялися за що? Ні, ну формально, це ж я маю на увазі, що це президентська структура влади. Ну, я просто маю на увазі, там два укази можна зробити, навіть Верховну Раду не треба підключати з якимись там змінами до законодавства. Ну для ВЦА може президент регульнути, а Кабмін може регульнути для місцевих постановою, для використання місцевих коштів, щоб не було проблеми з нецільовим використанням. Але ще раз наголошую, мене, знаєш, кажуть, слухай, ну ти ж Лапін, ну ти все время критикуєш Зеленського. Ти кажеш, що от назріває дурна ситуація, назвемо її дурна ситуація. Да, коли верхи не можуть, низи не хочуть і так далі. Ну а що ти порекомендуєш? І я тут такий сижу, такий, знаєш, я що ви порекомендуєте? Я щурист, так. І я даю рекомендацію. Дивися, ну ми ж всі розуміємо, що з цим трешом ми не довоюємо. Але, знову ж таки, розумні люди розуміють, що робити вибори під час війни, це категорично не можна робити. Ну все. Тобто, виборні посади ми не чіпаємо. Президента вибрали, прийдеться з ним довоювати. Ну, да. Верховну Раду вибрали. Подобається, не подобається, прийдеться з нею довоювати. Да. Але... Включіть, шановні, виборні посади, я вже так на них кажу, за волю, виборні посади, включіть інстинкт самозбереження.
Ви можете самозберегтися за рахунок того, що вивалите все те, що ви попризначали. Чиновників, то не треба робити вибори. Тобто, отут якраз момент, давайте об'єднаємося, як в Ізраїлі, да? Зробимо технократичний уряд військового, там, часу, військового часу, уряд порятунку. Тобто, вивалимо, тому що формування корупційних потічків не робиться на рівні депутата Верховної Ради. Ну от просто, хай би, хто би мені що не розказував. Формування корупційних потічків, я говорю зараз не про ріки, а про потічки, якраз воно робиться на місцях, чиновники, уряди там і все те, що призначається. Воно сидить в своїх кріслах, воно дехто заходить за гроші, ми пам'ятаємо скандали довоєнні, там за гроші там зайти в Енергоатом, ще кудись там зараз, зайти. Та й зараз, я думаю. Та-та-та-та-та-та. От. Тобто, якраз треба зараз виборні посади ми не можемо чіпати. Окей, я согласен. Ми довоюємо з тим трешом, що навибирали. Ну, таке. Але для того, щоб хоча би не чути з фронту, що ви там не офігєлі. Розумієш, як казав колись цей Матіос, давав інтерв'ю Валерії Калнушу. Ага. Каже, Валера, я офігів. Ото да, я й теж кажу, так я теж офігів. І мої хлопці офігіли. То, щоб вони не офігівали, то чиновницький оцей от треш треба перетрахнути. Перетасувати, скажімо, інтелігентно, скажімо. Перетряхнути, так. Ні, ну хоча б, наприклад, так чисто по приколу, зробити так, щоб у нас був реальний кабінет міністрів, а не це був виконком Офісу Президента. Отак, ну, на секундочку. А ти бачив, до речі, за цю постанову, за оце Держаудитслужбу, значить, да, написали Єрмаку, і Єрмак доручив Кабміну розібратися. Через два місяці після того, як йому це... Але питання не в тому, а хто то? Ну, це хороше питання. Хто це? Я не знаю, хто це. Знаєш, я тобі скажу, знову ж таки, не моя цитата. Цілий народний депутат Юрчишин Славко, це його франшиза, він сказав, вони зробили з парламентсько-президентської республіки, вони зробили офісно-президентську республіку. Хороші слова. Да. Це, слова. Це от якраз я цитую класиків. Знаєш, воно так іноді треба цитувати людей, щоб знали першоджерело, щоб зробити їм рекламу. От дійсно дуже, я думаю, що цю розмову закінчимо простим питанням. Дійсно, чи розуміє Володимир Зеленський, що це питання вже мова не тільки там про те, хто його любить, хто його не любить, а це питання виживання і його особисто як політика, в цілому як політика, не просто на якийсь виборчий цикл. Ну і, в принципі, уявіть собі і всієї держави. Якщо хтось не зрозумів і забув, друзі, то хтось чомусь вирішив, що вже, типу, ніколи Русня не піде на Київ, а чого ви так вирішили? Чи на Харків не піде? Чи ще кудись не піде? Ну, того, що вони ж бачать, як ми укріпилися. Тож не так укріпилися, як було в 22-му році. Я бачу, як Русня укріпилась на Запорізькому фронті. Це я дуже добре бачу. Та... А як ми укріпились, в мене велике питання. До речі, я теж не бачу, щоб зараз рили другу-третю лінію оборони Авдіївки. Де бетонні там наше укріплення? Ага. От це от все. Чого, Ганна Маляр казала, в Бахмуті такі, каже, укріплення були. Мені так і хотілося таку носу. Ганна Маляр, я дуже сподіваюся, я от, вибачте, від себе скажу, я буду завжди нагадувати, що ця людина має понести кримінальну відповідальність, хоча б за ту брехню, яку вона несла в перші ж дні війни про те, що, наприклад, на оболоні перебувають російські танки. Один з найбільш відомих фейків, який розповсюджувала ця людина. І вона має понести за це кримінальну відповідальність, а не просто піти у відставочку. І в ліс. Та в ліс. Нікуди вона не подінеться, повірте. Я думаю, вона ще вспливе там. Ну, це вже так, мої погані перечуття. На превеликий жаль, кадрова політика в них провалена, це правда. Чи має Зеленський інститут самозбереження? От ми побачимо найближчі місяці. Я думаю, найближчі місяці це якраз і покажуть. Ігор Лапін, народний депутат, ветеран. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.